У нас сьогодні ефір про одного українського героя, життя якого забрала війна. Він міг би ще довго жити, творити, любити, зробити багато корисних справ, як суспільству, так і Україні. Однак 10 березня він загинув у боях під Авдіївкою. Йому був всього лише 31 рік. Костянтин Мірошниченко – герой нашої сьогоднішньої програми, а в гостях у нашій студії його друзі, які не на словах, а насправді знають, яким Костя був побратимом, товаришем, другом, українцем, громадянином. Отож, гості нашої студії – Денис Гайда. Він, окрім того, що друг Міроша, ще й організатор Гайда-фесту. Ну і Марія Горбатенко, вона подруга сім'ї Кості, волонтерка фонду «Підтримай третю штурмову». Вітаю, Марія і Дениса. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, кого втратила Україна і що для вас особисто означає ця втрата з урахуванням, що це близька була і для вас, Денис, і для вас, Марія, людина? Будь ласка, починайте. Втратив єдиного друга, як, на жаль, в мене так склалося. Що єдиного дуже... прямо? Ну, типу, в мене є таке, що друг – це прям дуже близька людина. І тому, на жаль, от я зараз усвідомлюю те, що в мене є близькі знайомі, є багато близьких людей, але от друг у мене такий був один, бо ми давно знайомі, він дуже суттєво на мене вплинув. Якось, коли я десь з кимось говорив, то в мене навіть якесь було усвідомлення, ніби як другий батько, бо ми з ним познайомилися, ще був малий, це 2011 рік, мені було 14, він на 5 років старший. І та, він якось вплинув на моє виховання. Тобто теж оці всі наші 13 років разом, як ми дружили, він багато на чому в мене, на мене формував. Це і в громадській діяльності, і в політичній діяльності. Тому, та, може, навіть не просто друг, але так другий батько. Людина близька людина. І я вже це не вперше чую. Ну що ж, більш детально ми будемо говорити. Маша, ви дружили, я так розумію, не тільки з Денисом, а й з його дружиною, так? І взагалі часто... З Костею, так. Я з Костею познайомилася в 2017 році. Під час передвиборчої кампанії, і я стала тією людиною, яка познайомила Костю з його майбутньою дружиною. От, і тому для мене це втрата не просто друга, а це втрата, скажімо так, сім'ї навіть. Я дуже добре знаю його дружину, ми знайомі з нею вже 14 років. От, і тому ця втрата є досить болючою для мене. Не очікувала, що так станеться, звісно, але такі реалії теперішнього життя, на жаль. Я вас запевняю, що я більше не буду сьогодні говорити про обставини і втрату, але все-таки зараз хочу запитати, ви пригадуєте той день, той момент, коли ви дізналися, що Кості немає? Мені зателефонував цей же день колишній чоловік, який був командиром його батальйону, і повідомив про те, що Костя загинув. Повідомив він мені, чому раніше, ніж його дружині, для того, щоб я змогла її підготувати до цього, скажімо так, і для того, щоб я була, в принципі, готова до того, що треба буде допомога, треба буде допомогти їй дібратися із-за кордону, привезти її. Тобто я знала набагато раніше, але ми чекали, поки офіційно вже повідомлять її безпосередньо командири, тому що так заведено статутом, не можна про це говорити. І, в принципі, зараз, вже переживши цей досвід, можу сказати, що я, мабуть, би цього і не змогла зробити. Тому що, ну, надзвичайно боляче було. Дізналась пізно ввечері, всю ніч не спала, а вранці вже сіла за кермо авто і поїхала до польського кордону забрати. Там її зустрічати дружину, як звуть? Олександра. Олександра. Так. Ну що ж, Костянтин Мірошниченко народився у Черкасах, вищу освіту здобув у Черкаському державному технологічному університеті, був активним учасником Революції Гідності, а також громадським активістом, представником Черкаського ультрасруху, працював радником Черкаського міського голови, керівником соціального проекту «Амброс Хаб», ідейним натхненником і співорганізатором фестивалю «Гайда-фест» і багатьох інших регіональних та всеукраїнських проєктів. Із початком повномасштабної війни став співзасновником волонтерського фонду «Цивільний штаб допомоги», а в травні 22-го року добровільно приєднався до лав Збройних сил України, служив у 3-й окремій штурмовій бригаді, нагороджений Золотим Хрестом головнокомандувача Збройних сил України. І тепер у мене до вас до обох таке питання. Денис, першу до вас. Ви мені, коли ми готувалися до цього ефіру, розповідали, що, власне, завдяки ультрасруху і завдяки фестивалю «Гайда-фест», який ви пізніше почали проводити, ви тісно співпрацювали, дружили і взаємодіяли із Костею. Розкажіть, яке враження справив він на вас, коли ви з ним вперше познайомилися, і яким він був, якою він був людиною?
Ну от ультрас-рух, з чого все почалось для багатьох хлопців, насправді, які потім опинились в Азові, в третій штурмовій. Ультрас-рух – це 2011 рік, стало цікаво, я такий малий, 14 років, хочу якісь от хобі, юнацький максималізм, субкультури. І я любив футбол, я потрапив на стадіон, мені стало цікаво, що це там за 21-й сектор, Черкаси, Супотер, Ультрас. Почав думати, як туди приєднатися, як там опинитись. Бо думаю, дивлюсь, всі хлопці доросліші. Тому у нас так вийшло, що я почав збирати групку людей, молоді, до 18 років, і робити свою таку групування молодіжних ультрас. І от якраз, по суті, Костя, один із тих, хто один із перших вийшов з нами на контакт, бо вони теж були основний фан-рух, такий, ого, хто це такі, де вони з'явились. І от чим мені імпонував Костя, це одна із тих людей, яка найперша запропонувала зустрітись. І отак ми з ними і познайомились. Тобто перша зустріч – це так, що у вас за плани, чому вам це цікаво, що ви плануєте робити. І йому було цікаво мати свій вплив на наше молодіжне групування, тобто він любив якісь ідеї пропонувати. Тоді навіть його колишня дівчина до нас приєдналася, до цього молодіжного руху. Наче він, так сказати, закинув свою людину з свого впливу до нас в колектив і, типу, контролював, чим ми там займаємося, але й радив. Тому так, таке було знайомство, що відразу людина проявляє ініціативу, має багато ідей і неупереджено до тебе ставиться, що ти там молодший, ти не маєш ніякого досвіду, а навпаки, з інтересом, що треба тебе навчити. Ну і так понеслося з ультрас-рухом, виїзда, футбол, громадська діяльність якась політична, це ж треба не забувати режим Януковича, і, типу, постійні сутички з міліцією ще не реформованою. І так зароджувалась вулична, якась вулична активність, бо, не знаю, наприклад, 2012 рік – це мовний Майдан, коли там нас Беркут розганяв по Соборній площі, і купа різних акцій. І навіть тоді ж і акції присвячені пам'яті жертв Голодомору, і багато всього часто супроводжували якимись сутичками, бо приходили українські націоналісти, ультрас, і чинили якийсь певний опір систем, або говорили якісь незручні речі, підіймали незручні питання. В принципі, з чого все вилилось в підсумку в Революцію Гідності, коли багато ультрас до неї приєдналася, і, само собою, черкаський рух був в авангарді події в місті. Так, і вже потім, коли розпочалася війна російсько-українська, вона почалася, нагадаю, в квітні 2014 року, то саме рух ультрас був таким кістяком, який зупиняв ворожу росіянську навалу, в тому числі і в Маріуполі, і там були наші черкаські хлопці. Ну, про людину, яка вміє генерувати ідеї, вміє об'єднувати навколо себе людей, керувати людьми і процесами, я неодноразово чула, я маю на увазі про Костю, готуючись до цієї програми. А чи бачили ви такі от якості, які могли би вам говорити про нього, як про не просто патріота України, а як про дієвого патріота, який здатен стати на захист країни з зброєю в руках? Ну, в принципі, бажання Кості приєднатися до хлопців лунало ще до початку повномасштабного вторгнення. І Олександра досить часто, коли ми з нею спілкувалися там по телефону або десь в переписках, вона каже: «Блін, так переймаюся, що Костя от зараз все покине і поїде до хлопців». Каже: «Що я тоді буду робити?» Ну, кажу, ну а що, ну всі хлопці зараз, в принципі, цим і займаються. І вона каже: «Та він же ж не має якогось там певного хисту, чи якоїсь там, ну от є хлопці, які, можливо, там більш проявляють себе в якихось бойових местах або щось такого. Костя, він був якийсь більш спокійніший, ну, по крайній мірі, я його з такого боку знала». От, і вона каже: «Та я боюся, що він не зможе себе там якось проявити, що, можливо, це не його. От він людина дії, але людина не силових методів, тобто він там більше щось генерує, придумує, от в такому плані». Ліберал. Тобто, ліберал. Да, так, можливо, от саме в, ну, в такому плані. Але потім, коли вже почалася повномасштабка, 24 лютого ми з нею зізвонилися, і вона каже: «Ну, я розумію, що от це вже точка, все, далі я тільки чекаю, коли буде той момент, що він просто прийде і скаже: я йду воювати, я беру зброю до рук». Так, вона це відчувала прекрасно, і коли він поїхав в Київ до хлопців, вони повезли якийсь там вантаж гуманітарний і до черкащан, і він коли повернувся, вона каже: «От я зрозуміла, що це все». Тобто він побачив, що тут він займається речами, які, в принципі, ну, для нього не
є головними. Він властивими, може зробити щось про це, краще. І ми про це сьогодні поговоримо. Вірніше, один із побратимів в інтерв'ю, із яким нам довелося записати, вдалося записати напередодні в режимі зум-зв'язку, тому що він на передовій от про це скаже. Ви, до речі, пам'ятаєте, коли от ви познайомились перший раз, побачили Костю, яке він вам справив враження? Мені здається, що такі хлопці, як Костя, завжди подобаються дівчатам. Ми познайомилися з ним отак, щоб офіційно і близько в листопаді 2017 року. Це якраз була передвиборча кампанія, коли Національний корпус, він тоді був членом партії, висував своїх кандидатів в новостворених ОТГ. І я на той момент перебувала у батьків в Чигирині, і тоді він позвонив мені і каже: «Привіт, мене звати Костя, я думаю, ти мене вже знаєш. Мені твій номер дав Діма Кухарчук і сказав, що ти можеш нам допомогти». Ну, кажу, окей, ми з ним зустрілися, переговорили, і в результаті він втягнув мене в цей весь передвиборчий процес, змусив мене, ну, як змусив, схилив, вірніше, на те, щоб я теж балотувалася депутатом в Чернівську міську раду, хоча я, в принципі, там не ставила якихось собі там цілей пройти туди, але він каже: «Та ні, треба пробувати, все в цьому житті треба спробувати, живемо тільки раз, чому б і ні?» І тоді вся кампанія, якою фактично він керував, він генерував дуже багато ідей. В Чигирині вони тоді набрали 7,5%. Партія зайшла в раду, і це був перший випадок, коли така малесенька партія змогла пройти на такому, ну, хоч би і міському, але тим не менше рівні. І завдяки такі особистому ентузіазму, так, і організаційним здібностям. От Костя якраз цим процесом разом із Женєю Свиридовим, він керував, Женя зараз теж воює. От. І це було таке наше перше знайомство. І тоді буквально, там, можливо, тижнів десь через два, як ми познайомились, він мене запитав, каже: «Що це за дівчина в тебе, ну, подружка?» Кажу: «Це Саша». Він каже: «Вона мені так сподобалась, чомусь вона мені асоціюється з людиною, яка може стати моєю майбутньою дружиною. Ну, кажу, якщо хочеш, я тебе можу познайомити». Він такий: «Так, хочу». І, ну, там, в принципі, вийшла така прикольна історія, але, в принципі, вийшло, як вийшло. Так вони дійсно одружилися, і я дуже рада, що так сталося, нас, що я могла їх познайомити. Познайомити. У нас, до речі, є світлина, якщо не помиляюся, якщо можливо, продемонструйте нам, будь ласка, цю світлину, де Костя з дружиною. Зараз їй надзвичайно складно, і вона, очевидно, потребує і підтримки, і допомоги, але водночас мені щось здається, що вона разом із вами буде продовжувати ту справу, якою жив, горів, і за яку загинув Костя. А скажіть, будь ласка, які найбільш яскраві епізоди із життя ви можете запам'ятати? От ви, Денис, і ви, Маша, що, ну, от що ж, якесь безумство, якесь, ну, якісь дурниці, чи навпаки, якісь абсолютно геніальні речі? Більше все-таки якогось безумства, якогось двіжу, якогось авантюр. Кудись поїхати автостопом через всю країну, кудись зібратися за 10 хвилин, поїхати теж посеред ночі на футбол чи на якусь акцію. Ну, не знаю, з тих авантюр, в яку мене втягнув Костя, яку я займаюся досі, це, от, мабуть, Хайдафест. Тобто мені взагалі не хотілося робити ніякі фестивалі, ніякі концерти. Ми просто поїхали з друзями в Луцьк на фестиваль «Бандерштат». І в якийсь момент ми сиділи, їли борщ з цією компанією, там близько 10-15 людей. І я бачу, як вони з моєю колишньою дівчиною вже перебивають руки, що та ні, ми зробимо, зробимо і краще, і в Черкасах, от такий фестиваль. І кажуть мені: «Перебивай». Я кажу: «Та ну, що ви думаєте, який фестиваль, на що нам це, типу, де ми гроші знайдемо, основне, якісь практичні, логічні питання». Ну, я їм перебив руку, такий, навіть не думаючи, що щось з того вийде, зі словами, що, типу, та ми гроші не знайдемо, але якщо що, я з вами. Ну, а потім понеслося. Ми приїхали, там більше ніж півроку підготовки, і це вийшло. Костя у нас якраз тоді був в команді найстарший, бо всім там було по 16, по 17 років. А от він був та людина, яка могла ходити до чиновників, і з неї не сміялися, і не думали, що ви собі таке вигадали. І от він якраз тоді був там у нас таким ідейним натхненником, який нас рухав. Далі він від команди відучився, коли почав більше займатися політичною діяльністю, але от його справа живе, і все почалося. І житиме. Да, і все почалося з його ідеї. Маша, Марія, так само? Ну, в принципі, ми більше з ним зіштовхувалися в якихось таких дружніх відносинах. І от пам'ятаю, одного разу в мене ще був досить маленький син. Дзвонить телефон, я беру трубку, Костя каже: «Привіт, виходь, ми до тебе приїхали, поїдемо зараз в Холодний Яр гулять». І я така з дитиною на руках кажу: «Та ну, я тут з дитиною». Він каже: «Та яка різниця, дитина, це ж ніколи не була там якась, не знаю, перепона, бери малого і поїдемо». І вони тоді з Сашою, якраз я виходжу, це був ковідний рік,
перший, коли ще всі в масках ходили, коли там все було максимально закрито, не можна було нічого ні купити там в магазинах, я не знаю. І вони тоді приїхали, і чомусь запам'яталось мені, що вони привезли з собою такий великий торт. І ми поїхали всі просто цієї золотої підкової Черкащини до Дуба, посиділи там біля цього, біля озера. Ну, коротше, якийсь такий просто він був, от захотілося в цей момент, і він просто зробив Захотів, зробив. Так, захотів і зробив. Ну, і про потенціал нашого героя, як людина, яка вміє об'єднувати, генерувати ідеї, втілювати їх у життя, окрім гостей нашої студії, окрім Марії та Дениса, говорили і побратими Кості, з якими мені напередодні вдалося поспілкуватися. Прямо під час виконання бойових завдань, прямо із бліндажа, їм вдалося на якихось 10-15 хвилин вийти на зв'язок із нашою студією для того, щоб розповісти усім нам, яким же був Костя, і патріотом, і воїном, до речі, зважте, Маша, Марія, яким був він був воїном. Зараз всі ми подивимося, будь ласка. Отож, зі мною на зв'язку зараз Фауст і Лютий. Це побратими Костянтина Мирошниченка. Я рада бачити вас, хлопці. Вітаю, слава Україні! Вітаю, вітаю. Я спочатку, напевно, до побратима Лютого звернуся, тому що ми з вами трішки знайомі, і наскільки я знаю, ваше особисте знайомство із Костянтином почалося достатньо давно. Скажіть, будь ласка, хто для вас був Костянтин Мирошниченко? Ну, я з Костою знайомий вже, мабуть, близько 10 років був. Ще з Черкас ми були, починали активістами, працювали в місті над тим, щоб в місті жилося краще. Для мене Костя був в першу чергу професіоналом і людиною, яка була зацікавлена в тому, щоб його місто, жителі міста жили краще. Він був небайдужий і займався багатьма проектами соціальними. І по факту мені здавалося, що це був такий його драйв життя. Це те, що давало йому можливість відчувати себе вільним, потрібним тощо. І в нього все це, і в нього все, за що він брався, вдавалося робити. Наскільки я знаю, якщо мені не зраджує пам'ять, у вас були більше, ніж дружні стосунки, якщо можна так сказати, тому що ви були в нього на весіллі свідком, не так? Навпаки. Навпаки, він у вас був. Тому це була близька людина для вашої родини. А скажіть, будь ласка, зараз багато говорять про те, що є народжені для війни, ненароджені для війни. Ви бачили в Кості такі здібності, завдяки яким він міг себе демонструвати не лише як патріот, а як активний патріот, який може стати на захист країни зі зброєю? Я хочу передати слово тут Фаусту, тому що, скажу для розуміння, я з Костею встиг послужити в одній бригаді, в одному підрозділі, фактично пожити в одній будівлі 2 місяці. Він мене забрав до себе, коли формував команду з іншої частини. Фауст з ним був, напевно, з самих перших днів, і тому познайомився з Мірошем, ну, десь майже 2 роки назад, як почалась війна, ми були на полігоні. Він був у війську трошки вже довше, ніж я, ми з ним познайомились. І ну, я відразу побачив, що це дуже крутий чувак, ну реально, він такий і є. І ми не так були довго знайомі, як Лютий з ним, але за ці 2 роки ми з ним дуже, ну, дуже так тісно зблизились. Ми на всі бойові завдання разом постійно їздили, разом просилися, щоб ми постійно нас відправляли, ну, тільки удвох. Бо ми, ну, були з ним кращі друзі, саме тут у війську. І, ну, я скажу, що він був військовим, він був скромний на рахунок цього. Він постійно говорив, що він не рахує себе прям якимось аж супер там спеціалістом в цій справі. Він казав, що багато в чому не розбирається в військовій справі, але, ну, я скажу навпаки, він ставився до цього дуже-дуже відповідально. Всі якісь певні операції, певні завдання він дуже детально планував. Те, що він не знав, він дізнавався у когось.
І він завжди не тільки за себе переживав, а за своїх побратимів. І особисто за мене, бо постійно він мені нагадував використовувати засоби захисту, шолом, бронежилет. Він постійно про це і не тільки мені, а всім решті нагадував. І ми в той час, у нас була операція на Бахмуті, ми втратили ще одного побратима, друга фіна. Він нам теж був дуже-дуже близький, і ця втрата. І з тих пір ми зблизились ще ближче і дуже почали переживати одне за одне. Далі він перевівся в інший підрозділ, але ми зв'язок з ним не втратили. Ми далі з ним спілкувалися, ми жили в одній квартирі в той час. І перевелись згодом, ну, ті, хто знали Міруша, хто з ним дружив, перевелись до нього. Він був такою людиною, яка вміла навколо себе зібрати решту і організувати з цих людей дуже таку круту групу, яка виконувала, ну, практично будь-які завдання, які їм поставлять. Ну, це те, що я можу сказати про Мишу. Ну, він казав, що він не рахує себе класним військовим, а я скажу, що я рахую його, ну, дуже-дуже класним військовим. Він реально був професіонал своєї справи. Це так і є. Ну, про третю штурмову бригаду взагалі ходять легенди, і це вважається елітним підрозділом наразі в Збройних силах України. А скажіть, будь ласка, ви, можливо, також, я до побратима лютого звертаюся, скажете якийсь епізод, в якому брав участь Костя Мірошніченко, і про якийсь, ну, варто розповідати сучасникам, і, можливо, варто навіть написати в підручниках з історії України і військового мистецтва? Я скажу зі своєї сторони, може трошки буде звучати дивно, не наведу приклад не про якийсь там прямий контакт, пряму участь в бойових діях. У війську дуже важливо мати організаційні здібності і орієнтуватися в тому, яке в тебе завдання, як його виконати, що робити, орієнтуватися, які в кого здібності в колективі. І от приклад варто брати з Кості в тому, що він міг бачити в 30-35 людях кожному його професійні головні вміння, здібності, зрозуміти, де ця людина має бути, чим має займатися, направити в правильне русло, підсказати, навчити. Тобто, з моєї сторони, я от ось цю річ, як вже розказую, так би розказував би далі от нащадкам, що був такий в мене друг, і він дуже вміло вмів це робити. Ви, можливо, щось додасте? Ну, я підтверджую ці слова. Мірош, да, він вмів знаходити в людях, він відразу бачив в них, які в них є мінуса, так він знаходив в них і плюси. Ну, він дуже вмів знаходити підход до будь-яких людей, до самих складних, наприклад, особисто я, з якими, ну, не розумів, як можна спілкуватися, як до них знайти підхід. Він з легкістю знаходив підхід, і він, ну, він відразу бачив, чим людина може займатися. І можна сказати, той підрозділ в тому вигляді, який він зараз у нас є, сформований, він вклав, ну, більшу частину сил для створення цього підрозділу. І, можливо, якби не він, то навіть цього підрозділу не було. Він цією роботою, можна сказати, це в нього велике було бажання працювати так, як ми зараз працюємо. Він дуже старався. Я рахую, що свою задачу в створенні нашого підрозділу він виконав більше, ніж на 100%. Ми не можемо зараз говорити про назву підрозділу, тому що це конфіденційна інформація, військова таємниця, так? Так. Я думаю, що рано чи пізно це все буде відомо, але зараз краще про це не говорити. Так. Ну, так. А скажіть, будь ласка, от в той день, коли Костя загинув, чи були якісь у вас, можливо, передчуття, чи були в нього якісь передчуття? Взагалі, ви пам'ятаєте останнє спілкування з ним, останній контакт? І, можливо, ви можете щось сказати з тих подробиць, при яких, на жаль, Костя загинув? Дивіться, я в той день був разом з ним, ну, весь наш розрахунок був разом з ним, як ми потрапили під обстріл. Ну, я вам скажу, що на війні, ну, щоб такого передчуття, хтось каже, що є передчуття, що десь людина, побратим, чи сама людина відчуває, що має скоро загинути. Я не знаю, мені здається, такого немає передчуття, бо зазвичай на війні все, ну,
дуже швидко і неочікувано виходить. Так само і того разу. Ну, в принципі, там обстріли завжди, але це якраз був саме по нам обстріл. І, скажімо так, що навіть самі надійні укриття часто, ну, не зовсім врятують. Так що, ну, я від твоєї сторони скажу, що я не бачив ніяких ознак, що таке може трапитись. Але, ну, скажу ще, що ми дуже були в шоці від цього, бо це реально, це було неочікувано всім, включно і мені. Богдане, моя колега була на похороні у Кості, говорила про те, що були ви і вручали його мамі, так, здається? Дружині. Дружині, так, прапор, бойовий прапор. Це для вас, напевно, більше, аніж втрата побратима, друга. Яка у вас зараз мотивація, що вами керує? Ну, окрім того, що в нас тут, ви знаєте, на Батьківщині Кості організовано збори на помсту. Я вам відповім трошки широко. Я ще цього, напевно, ну, там, ніколи не казав, але так вискажусь, грубо кажучи. Хто для мене був Костя? Ми з ним знайомі 10 років, і в нас що тільки не було. Ми їздили по фестивалях, ми гуляли з дівчатами, ми робили спільні проекти, ходили на ефіри, росли кар'єрою, ми скандалили, сварилися, ми дружили, ми переставали спілкуватися, ми знову дружили. Для мене це була людина, як знаєте, як є двоюрідний брат, як воно має бути. Що він завжди є, і ви не маєте один з одним грати в якусь гру. Типу там, завжди, от ви кращі друзі, будемо посміхатися одному. Ні. От ми були з ним прямолінійні. Навіть тут на війні в нас були випадки, коли ми просто тупо скандалили, а потім сиділи і офігенно по душам говорили. І шлях цей для мене, ну, коли Кості не стало, для мене це... Коротше, мені було важко, тому що я його просив, якщо зі мною щось станеться, то він повідомить про це дружину рідних. Сталося навпаки. Повідомляв я, речі відвозив також я, і той тиждень був дуже важкий. І промова, і вручення шеврону і бригадного прапору на похоронах Саші для мене було просто віддати дань честі своєму другові. Напевно, я кажу, в моїй уяві, в моїй свідомості, це на мене був як двоюрідний брат. От чомусь я так вважаю, не знаю. І у вас було якесь запитання, типу, що знаходжу, які сили на помсту? Мотивація, так. Що вам мотивація є? Слухайте, мотивація є завжди те, що Костя загинув, тільки підсилює бажання помсти. Але основна мотивація це завжди була ще з 14-го року, це нищити і знищити Росію як таке утворення, я не називаю це державою, це імперське рабовласницьке утворення, воно має бути знищення, тому що ніякі мирні домовленості, ніякі посередині, нічого цього не існує. Війна триває з перших днів виключно або ми їх, або вони, іншого не буде. Те, що гинуть наші друзі, наші хлопці, додає нам лише більше ненависті, більше сили для того, щоб помститися за всіх них і виконати свою ціль. Ні я, ні побратими мої, з якими ми між собою спілкуються, чудово розуміємо, що з цієї війни, допоки ми не зможемо прийти на могили до своїх друзів і сказати, друже, ми перемогли, як ти хотів, ми не підемо. Я додам, дивіться, у Міруша була теж своя особиста мотивація працювати далі. Він завжди говорив і хотів помститися за нашого друга Кіна. От він завжди, десь ми вирішили якісь робочі моменти, він завжди казав, що я буду продовжувати працювати, бо от в мене є бажання помститися за нього. Тепер ми маємо помститися і за Фіна, і за Міруша, і за решту хлопців, які загинули на цій війні. І я ще рахую, що Черкаси, як місто, втратили дуже-дуже перспективну людину. Мірош завжди розповідав мені і іншим друзям, побратимам про Черкаси, і він називав це місто самим кращим в Україні.
Він завжди так казав, і ну, його не було не переспорити. Він завжди казав, ну він любив своє місто. Це ж Черкаси. Да, це Черкаси. Тут кращого міста на світі немає. Люди не повинні забувати, що у нас в країні йде війна. Багато хто про це забуває. Я не кажу, що люди постійно мають працювати, донатити і так далі. Люди мають теж відпочивати, розважатися інколи. Це зрозуміло, всі ми люди. Але головне не забувати, що в країні йде війна. Ну що ж, я вам дуже вдячна, хлопці. Побратими Фауст і Лютий були на зв'язку із нашою студією, зі спогадами про Костю Мірошніченка і взагалі про теперішню російсько-українську війну. Дякую вам ще раз, хлопці. Прошу вас, бережіть себе. Ви Україні, усім нам дуже потрібні. Дякую ще раз. Слава Україні! Дякуємо вам. Героям слава! Дякую колегам. Отож, такі емоційні спогади побратимів про Костянтина Мірошниченка. Ну, я нагадаю, ми в студії говоримо із його друзями Денисом Гайдою і Марією Горбатенко про те, як жив, творив, воював і загинув Костянтин Мірошниченко. До речі, Денисе, Лютий ще багато чого говорив. Сказав, у мене є звернення до черкащан, робіть що-небудь для того, щоб про нього пам'ятали. Прийдіть до батьків, запитайте, що їм потрібно. Можливо, якась допомога. Перейменуйте вулицю. Розповідайте максимально. Я знаю, що ви займаєтеся цим питанням щодо перейменування вулиці. Скажете кілька слів? Так. Звісно, найбільша це втрата для батьків, для дружини. Якби нам не було складно, для них ще важче. І тому дуже важливо їх підтримувати. Як вийшло з вулицею в перші дні, батько при зустрічі мені сказав: «Денис, можливо, давай якось спробуємо назвати якусь вулицю в його честь, зроби щось, придумай». Ну і, в принципі, я не відкладав це, почав зустрічатися з людьми, які впливають на ці рішення в місті, там, чого не топонімічної комісії, аби зрозуміти ситуацію, наскільки взагалі це зараз можливо, які є варіанти. Ну і, в принципі, запустили процес, зрозуміли, що треба створювати петицію. Далі була задача визначити вулицю. І от я ще з Костю, пам'ятаю, за життя ми говорили про вулицю Лазарєва в центрі міста, про те, що його, наприклад, дивувало, чому саме в його честь вулиця досі залишається в центрі Черкас, чому вона не підпала ні під декомунізацію, ні під дерусифікацію, ні під деколонізацію. Що йому здавалося, що щось тут не так. Ну, це загибли, наскільки я розумію, під час звільнення міста Черкаси в 43-му році, в грудні 43-го року. Коли от було піднято рік тому, під час подій в Маріуполі, питання про перейменування вулиці на честь героїв Азову, він, наприклад, один із тих, хто публічно пропонував перейменувати саме вулицю Лазарева. І от я пам'ятаю, йому для нього це було дуже важливо. І надалі, от навіть як приїжджали хлопці на відновлення в місто, як вони тут проводили час, вони дуже багато часу проводили саме на цій вулиці, бо там і багато закладів, де можна поїсти, і просто це вулиця в центрі міста, якою можна пройти, прогулятись. І це якась була перша асоціація, коли от в мене виникла думка, яка б честь була і яка вулиця б мала сенс із наявних варіантів, які можуть підлягати перейменуванню. Тому ми обрали цей варіант. Ми створили петицію. Так, петиція набрала необхідну кількість голосів за 2 години. Поки її не вимкнули за добу, вона зібрала близько 1100 голосів. Тобто це такі там рекордні кількості за рекордний час. Тому далі нас чекає процес юридичний, бюрократичний. Топонімічна комісія, робота з депутатським корпусом, департамент архітектури. Так. Тобто це займе процедура 3-4 або може більше місяців. Але на даному етапі всі люди, які на шляху до прийняття цього рішення, ніби сказали, що все це можливо, що все це цілком імовірно. Тому будемо рухатись по процедурі і будемо інформувати в соцмережах, якщо будуть якісь новини.
Сподіваємося, вже хочемо підготувати людей до цього перейменування, вже поспілкувалися з представниками закладів на цій вулиці, вони за, вони розмістять інформацію про те, що в Черкасах загинув такий черкаський герой, що ця вулиця носитиме його ім'я. Тому, в принципі, так, будемо рухатись. Це і буде вічнення пам'яті. Ну, один із, не весь, але один із важливих елементів. Марія, ну, ви емоційно реагували, на жаль, ми не могли показати, ви плакали. Ви почули, до речі, яким воїном був Костя? Ви про це знали? Чи ви про це почули вперше? Ви, можливо, щось від хлопців, побратимів почули вперше? Ні, я чула від хлопців, і я бачила Костю, коли вони приїжджали на відновлення. Він досить часто користувався простором Амбросхабу, ідейним натхненником, якого він був сам, тому що він доклав руку до його створення. І він досить часто мені телефонував, оскільки в нас там є зараз волонтерський штаб. Він казав: «Марійка, можна на вихідні, будь ласка, ключ? Я там хочу на дронах трошки політати». І він такими маленькими дронами літав. І мені завжди здавалося досить, ну, я не знаю, якимсь дивним, тому що хлопці приїхали на відновлення, і здавалося б, коли ти вихідні можеш там витратити з користю або просто там, не знаю, відіспатися, тому що в окопах це там неможливо. Він навпаки вранці приходив, їхав в центр, відкривав собі хаб, літав на дронах, потім ще спускався на третій поверх на Амброс Кросфайт, займався там ще разом із хлопцями і потім повертав пізно ввечері вже ключі. І от вже тоді було зрозуміло, що він, в принципі, наскільки втягнувся в усей весь військовий процес, наскільки йому це подобалось, наскільки він відповідально до цього всього ставився. І коли в нього була можливість хоч трошечки якось свої там скіли прокачати, щось новеньке дізнатися, спробувати там якісь нові методи, він завжди цим користався і вмів поєднати відпочинок і роботу над собою. Складне запитання хочу вам поставити, однак все ж, як ви гадаєте, якби Костя знав, що він так рано загине, він не побачив нашої перемоги, не побачив розквіту України, він би зробив так само? Я впевнена, що він би зробив так само. Тому що будь-яка жертва, вона не повинна бути марною. В будь-якому випадку він, я надіюсь, своїм прикладом зміг не одну людину переконати, що не тільки людина там слова, а кожен може стати людиною дії, тобто піти і щось зробити для своєї країни, що, в принципі, він і зробив. Тому що ніхто ніколи не думав, що Костя от зможе стати військовим, він більше був якоюсь такою людиною цивільною, він дійсно там більше виступав по політиці, можливо, по якихось організаційних моментах. Але хлопці сказали про його перспективи, так, про те, як він нарвався. Але насправді вийшло, як вийшло. Тому я думаю, Костя би нічого не міняв, як би складно це рішення, от якби він знав про це, якби знали його рідні, якби це складно не було, він би все одно зробив так, як, ну, так, як би воно і було. До речі, я це саме питання поставила його ще одному побратимові, Ігореві Зайчуку. Він наразі заступник командира 2-го батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. І ось, що він сказав із цього приводу. Будь ласка, в нас є ще одне відео. Ну, Костю знаю дуже давно, задовго до початку і повномасштабної війни, і задовго до початку взагалі російсько-української війни. З Костю познайомився ще під час того, як ми були учасниками ультрас-руху, болівали за Черкаський Дніпро, разом проїздили не один бойовий виїзд на, ну, це так, вже бойовий виїзд звучить вже трошки по-іншому тоді. Тоді інші були бойові виїзди за Черкаський Дніпро, в інші міста, вболівали, бились з, в одному ряду з іншими фанатами з інших міст, да, і разом приймали участь у Революції Гідності, зокрема і в Києві, і в черкаських подіях. Ну і потім в 15-му році, коли я повернувся з служби у батальйону «Азов», то я більш широко відкрив Костю, почали спілкуватись. Він був з нами у цивільному корпусі «Азов», згодом став активістом партії національного корпусу. І зустрілись ми знову у лавах 3-ї окремої штурмової бригади. Я пригадую, ви писали допис в соцмережі, коли Костя загинув, що
Росіяни були на Київщині, а він привіз до вас волонтерку. І у вас була зайнятість, ви сказали, що я маю їхати на позицію. І тоді в погляді Кості ви побачили, мовляв, таку думку, що я тут роблю? Я маю бути тут із вами. От скажіть, будь ласка, чи здавалося вам тоді, що Костя може бути таким справним воїном? Адже, наскільки я розумію, він не мав, як багато з ваших побратимів, спеціальної військової освіти чи підготовки? Київська кампанія була така трошки шалена і неорганізована, скажімо так. І от в один з днів я приїхав на нашу базу в Києві, в Святошинському районі, і щось забрати мені треба було, і треба було їхати далі. І приїхав Костя з Олегом Товмачовим тоді, і привезли якусь гуманітарку. Ну, там якийсь там одяг тоді, там взуття і так далі, тому що ну, нехватка була гостра. Це буквально перші тижні повномасштабної війни. І ми так перекинулись пару слів, і видно було, що йому якось ну, було ніяково, що ми мол, там їдемо на задачу, він приїхав. І я побачив в його погляді дійсно, що я там порозповідав про певні завдання, які ми будемо робити, і в погляді його я побачив, що ну, що я тут роблю, я маю бути там. І я цей погляд чітко прочитав в ньому, і він приїхав на Черкаси буквально на тиждень, на там тиждень-два він передав справи по штабу, які вони організували. І вже він, я його побачив в лавах нашого підрозділу. Він спочатку був у підрозділі зв'язку. Потім я, коли ми вже були на Запорізькому напрямку, я його декілька разів ще бачив. Ну, ми так були в різних підрозділах, тому в мене я тоді ще був ротним, в мене було більше роботи з особовим складом, більше роботи в полі. І я бачив, що він якби, ну, також невдоволений своєю віддачею. Ну, тобто він хотів чогось більшого, він хотів знищувати ворога. Рвався в бій? Так, він рвався в бій, він хотів знищити якомога більше ворогів. І тоді я дізнався, що він дійсно зайнявся тою справою, якою хотів, і він почав, в нього це дуже виходило, він організував підрозділ, він проявив себе як менеджер, як вправний воїн, і дійсно роботу свою він показував і у соцмережах на своєму телеграм-каналі, і дійсно в нього виходило вбивати, знищувати ворогів. І загинув як воїн достойно на виконанні завдання зброї в руках. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, а якби Костя знав, що з ним це станеться, і він загине і так рано, він би зробив так само? Я не знаю, це ми вже спитаємо Костя, я вже спитаю в нього, коли з ним побачусь, але я думаю, що ну, в таких умовах, коли країна знаходиться в повномасштабній війні, всі ми розуміємо, що може статись різне, і кожен з нас, я думаю, морально готовий до таких подій. Якщо, можливо, родичі, там, цивільні і так далі, думають, що ну, там, це точно не про нього, він буде жити, такі люди живуть, такі люди не вмирають, то на даній війні ну, для кожного вже зрозуміло, що і, як так кажуть, герої не вмирають, і герої вмирають, і всі вмирають. Якщо ти вже одягнув військову форму, то будь готовий, що ти покладеш життя за батьківщину. А скажіть, будь ласка, Ігоре, що вам дає особисту мотивацію продовжувати боротися проти росіян? Я вам скажу відверто, можливо, цього там і в ефірі не варто було б говорити, але ніякої мотивації вже немає. Мотивації немає у багатьох. Просто є такий порядок речей, що або ти це будеш робити, або тебе вб'ють. Тобто, якщо не будеш робити це тут, то вб'ють тебе десь вже в Черкасах чи де-інде, або зберуть всіх у одну велику зграю і поженуть воювати на Польщу. Повернімося до Кості Мірошніченка. Багато хто в ньому бачив перспективного політика. Чому черкаси, черкащани, взагалі всі ми люди, мають пам'ятати про Костю? І кого взагалі втратило наше місто?
Ну, таких як ось це насправді унікальних людей, я їх і не бачив ніколи. І це була людина честі, людина совісті, яка вважала, що політик має бути не якимось там царем, там, да, на якого там всі моляться, а це має бути звичайний хлопець, да, такий як Костя, в джинсах і в рубашці, в клеточку, і який має просто робити місто комфортнішим, робити місто для людей і розвивати мікрорайони і створювати там нові робочі місця і так далі. В нього було ідей просто, ну, одній людині важко осягнути. І в нього були сили, бажання і мотивація це реалізовувати. І от, на жаль, місто втратило таку людину, яка змогла бути, ну, дійсно чудовим політиком, чудовим менеджером, чудовим організатором, який не на словах, а на ділі вже показав, що він таким може бути. Дякую, колегам. Ну і на сам кінець, якщо ви маєте якісь враження від побаченого, то можна по кілька секунд. Марія, Денис. Та, в принципі, хлопці сказали все те, що ми знаємо, це те, що відчуваємо. Костя, та, от говорилося про те, Ігор говорив про те, що він по погляду зрозумів відчуття Кості. Я теж це пам'ятаю, бо от з 24 лютого я теж відразу маячу Кості і такий, що ми робимо? Розвертаємо волонтерку? Він такий, так, відкриваємо штаб, приїжджай на хаб. Ну і все, і там понеслося. Ми от разом придумали цю назву, цивільний штаб допомоги, тоді якось її там крутили. Тоді було дуже важливо в перші дні, так як у нас є якийсь досвід, якесь критичне мислення, попередньої якоїсь організаційної діяльності, організувати людей навколо себе і забезпечувати гуманітаркою. Ну, але ми почули, що його це не вдовольняло. Та. Ігор сказав, що в будь-якому випадку, швидше за все, кожен, хто бере руки до рук зброю, розуміє, що він може загинути і цілком свідомо це робить. Я, до речі, вже на сам кінець нашої програми, тому що ми маємо закінчувати. Хочу вам таке філософське питання поставити. На днях в одному з районних центрів Черкаської області, здається, в місті Корсунь-Шевченківський, постало питання про те, щоб вулицю героїв, імені героїв Азової назвати, і тамтешнє населення, ну не все, частина, захотіло, щоб краще хай буде Бузкова. Ну, їм в коментах хтось доречно написав, що ну, добре, що моліться, щоб не була Сиренєва, якщо вас не задовольняє вулиця Героїв Азову. Ну і часто таке питання звучить. Чому на мою адресу, я чую з вуст інших людей, на яке я особисто не можу знайти відповіді, чому гинуть кращі, чому загинув Костя? Ви собі задавали це питання? Чому це так? Але дуже коротко, Марія, будь ласка. Відповіді на це питання, на жаль, немає, але я вважаю, що чому гинуть найкращі? Тому що найкращі йдуть на цю війну. Тому що іде воювати насамперед інтелігенція, яким представником якої був Костя. Тому що це люди освічені, це люди розумні, це люди всебічно розвинені, які розуміють, що в них немає іншого шляху, окрім того, щоб стати на оборону своєї країни. Тому що ніхто, окрім них самих, свою родину і свою батьківщину не зможе захистити. Так, Денис, дякую. Ну, вони не обирали цієї війни. Ця війна обрала їх. Але от ці хлопці зробили те, що і чоловіки зробили те, що мав би зробити кожен активний український патріот. Тому що є різниця між патріотом, який йде інде і донатить, а є різниця між патріотом, який так як Костянтин, так як Сергій Амброс ще в 2015 році. І багато побратимів не тільки з окремої третьої штурмової бригади, а взагалі зі Збройних сил і сил оборони України зараз, завдяки яким ми маємо можливість жити і працювати. Вже на сам кінець. Я перепрошую, що я вас перебила, просто маємо закінчувати. От для нашої аудиторії, вже нас не буде, ця програма, сподіваюся, буде, яким ви хочете, щоб черкащани, українці, всі, хто дивитиметься, іноземці цю програму запам'ятали Костю Мірошниченка так кількома лаконічними буквально фразами. Людина, яка мотивує, яка заряджає, яка ставить цілі і досягає їх, навіть якщо не знає, як досягти, або це важко. Він об'єднає навколо себе людей, які це зможуть зробити. Тобто будь-якими методами, але він свого досягне. Тому тут треба ставити, бути такими максималістами, як він, і досягати бажаного. Угу.
Я просто хочу звернутися до всіх і попросити не забувати Костю, тому що його жертва не має бути марною. Не повинен він був загинути на цій війні, не повинен він був прожити всього 31 рік, не повинна була його дружина стати вдовою в 30, але що маємо? І в них навіть дітей ще, на жаль, не було. Ні, на жаль. Скільки біди принесли ці росіяни українцям. Ну що ж, ось такий ефір і ось така розмова про нашого українського героя, черкащанина Костю Мірошниченка. В 31 рік він, його життя обірвала російсько-українська війна. Денис Гайда і Марія Горбатенко, його друзі, були гостями нашої студії. Дякую, що прийшли. Вам дякую, що дивилися. І традиційно бажаю берегти пам'ять про українських героїв і берегти себе. Хай щастить.